Напередодні сесійного дня голови депутатських фракцій у прямому етері народного толк-шоу запевнили, що не почнуть зібрання, якщо не буде ухвали про видачу грошей для будівництва другої черги житла воїна. Та на колегії, під час якої формують порядок денний, відповідне рішення відклали у довгий ящик. Ми не бачимо ні ухвали, нічого. Що ми будемо розглядати? Тому що коли ми мали останнє наше засідання, ми домовилися, що ми на вересні виносимо відповідні ухвали. У нас мала бути наступна сесія у вересні. Сесію на перше число я скликав виключно через одне питання. Це центр дітей-сирі. І вже у сесійній залі після настанов отця та хорового виконання гімну внесли зміни до бюджету Львова на 2019 рік, згідно з яким передбачили 5 мільйонів гривень на потреби учасників російсько-української війни. Сьогодні зранку я почув під час колегії, під час вже спілкувань, довгих перерв і нарад, що є інша ідея колеги-депутата, погоджена з учасниками АТО, яку вони нібито підтримали, про те, щоб не будувати, не виділяти кошти на будівництво нового будинку, а зробити резервний фонд, умовною назвою, для закупівлі квартири на вторинному ринку. За 50 рішення прийняте. Я буду битися як лев. Так, на минулій сесії Андрій Садовий попередив депутатів, що зробить все, аби приміщення на Короленка таки отримала греко-католицька церква дітям-сиротам. Тоді міські обранці не погодилися, бо ж згідно домовленостей ласу будівлі у центрі Львова міська рада, по суті, викуповує в області за 40 мільйонів гривень. Та й в ухвалі тоді чітко не було вказано, куди підуть гроші. Вже на спеціально скликаній сесії саме щодо цього питання депутати близько 2 годин з перервами та нарадами вирішували, як передати це приміщення церкві. Зараз стоїть фактично питання про не втрату цих приміщень. Депутатським корпусом було підтримана ця ініціатива. Єдине ще, що з наполягання моєї пропозиції, був внесений пункт, що ці всі приміщення просто передаються Українській греко-католицькій церкві в повному обсязі, для того, щоб унеможливити, скажімо, десь втрату якихось тих частини цих приміщень по дорозі. Приміщення на Короленка 7 передадуть церкві безкоштовно. Так, за 48 рішення прийняті. Зберуться обранці міста на сесію аж восени. Марія Шиманська, Іван Мазуренко, Правда наживо, телеканал НТА.